Кадри, як саме звільняли роботи, не одним із перших, хто вибивав ворога на підступах до цього населеного пункту, була група ССО України. Це відбувалося у вкрай непростих умовах. Це була постійна робота російської артилерії, небо буквально всіяне ворожими дронами. Надзвичайно близький стрілецький контакт з противником, який намагався в будь-який спосіб втримати займану ним ділянку. Але попри це, наші захисники деокупували роботи. Не тож давайте подивимося, як це було. Я переживаю про тебе, не заїбав, короче. По готовності відкриваємо ворота очереди. Работаем. Аккуратно, короткими. Ебаный. Гена? Як ти? Гена? На міну наступив. У нас 300, у нас 300. Время турнікета 7 часов. Побігаєш, братан, зроблю тебе х**. Тянете? Что, как дела, брат? Как тебе день сегодня? Я враженный. Ты враженный?